ще? Усе, я тобі відкриваю. Ходімо, бабуся тобі відкриває. Світланко, яка ти бабуся? Я добра бабуся. Коли внуки до мене приїжджають, то вони знають, що в бабусі достатньо багато дозволено. А що саме? У внуків алергія на молочне, на яйця. І в них удома своє харчування. Навіть в садку в нас меню замінено. От сніданок в основному. Та коли вони приїжджають до нас, звісно, ми не зловживаємо. Я не ворог своїм онукам, так. Та іноді я можу дати їм щось солодке. Це йому заборонено. Мені ніякого. Я подарувала коробочку бісквіту дітям кожному і не знала про алергію. Тобто ти знаєш, що у них алергія, і ти даєш їм солодке? Так. Буває і навпаки десь. Може, досить? Ой, Геро. Ой, Геро. А Дубка? А Дубка зличниця. Ні. Просто перед очима аж червоніють щоки у Германа, якщо не можна дитині. До того ж, у те, що на щічках, це всередині у людини, у кишківнику. Вона ж має це розуміти, як бабуся. Не розумію, чому Світлана не може сказати ні. Світланко, якщо не можна йому солодке, ти вже третій дала йому. Два. Другий норма. І все. Те, що лікарі кажуть, ні, це вже все. Що треба додавати, це в раціон. І якщо тут ти в мене не скуштуєш, то скуштуєш десь у когось. Якщо дітям не можна давати певні продукти, навіщо ви їх ставите на стіл і одночасно формуєте заборони? Тобі можна тільки два пиріжка. Про що це? Проблема є. І ви її не вирішили. І в подальшому теж розвиваєте шкідливу провокацію. Дивись, які в тебе червоні щічки. Зараз нас варитимуть. Ти в курсі? Так, уже щічки в тебе червоні. Ми зараз підемо до лікаря. Мені дуже цікаво, от якщо одночасно або по черзі буде істерика, як впоратись? Спочатку я дуже сильно реагувала на це, дуже. Старалась, звісно, щоб цього крику не було, так? Ага, не доводити до цього. А зараз я вже якось до цього простіше ставлюсь. Дитина реально не розуміє межі, як можна з бабусею поводитись. 4 роки – це не 1.5 рочки. Можна розуміти, що бабусю взагалі бити не можна. Це все дуже дивувало. Воно вбивало, воно дратувало. Це навіть м'яко сказано. Ну, видно, навіть людина не дає ради. Навіть було десь шкода на секунду її. Світлана робить декілька помилок у вихованні онуків. По-перше, бабуся не рахується з правилами, встановленими батьками. Тим самим підриває їх авторитет. Вона ігнорує особливості здоров'я дітей, а ще жінка дає їм суперечливі послання. Перші 2 бисквіти вона без жодних умов дозволила з'їсти, а третій вже ні. І, звичайно, маленький Герман обурюється. Він не може усвідомити, чому 2 хвилини тому можна було їсти ласощі, а зараз ні. Діти такого віку чують чіткі установки. Можна або ні. А всілякі алегорії, попа, злипниця їм не зрозумілі. Тож, якщо ви хочете уникнути дитячих істерик та вимог, завжди дотримуйтесь однієї стратегії поведінки та не змінюйте встановлені правила.